А тепер про батьків російських солдатів. Знаєте, частенько ми обговорювали з нашими експертами про те, коли заговорять матері і батьки солдатів, коли ж їхні комітети якось пожвавляться, можливо, це якось вплине. Наступне повідомлення про те, що навряд чи вплине або навіть і погіршить долю і тих батьків, які втратили дітей. До батька, ось, зокрема, загиблого на крейсері «Москва» матроса Єгора Шкребця прийшли силовики і забрали ноутбук на експертизу. А ось причина – ніби з його електронної іноземної пошти було розіслано повідомлення із деяким організаціям із загрозами вибуху. У пості у соцмережах він написав, що комусь здалося, що втрата сина – це незначне потрясіння для нього, і тому тепер з нього хочуть зробити ще й терориста. Іноземним виданням цю історію Шкребець коментувати не став, а ось у пості у соцмережах він написав, що йому незручно було за тих правоохоронців, які прийшли до нього із такою метою. Дмитро Шкребець був одним із перших, хто публічно розповів про те, що його син, який служив на крейсері «Москва», загинув під час знищення цього корабля. Міноборони Росії оголосило Єгора безвісти зниклим у військовій частині.